Прийом проводиться в приміщенні обласної державної адміністрації у визначені дні і години. Сьогодні визначений день і година? Згідно закону? Згідно графіка, да, так. Але прийом мені попередньо... Почекайте одну хвилинку. Я питаю, сьогодні який, згідно графіку, так? Так. Сьогоднішній день є днем прийому. Так. Громадян головою державної адміністрації Головком Валерій Анатолійович. Mm. У мене дуже невідкладне питання. Я його довгий час намагався до нього пройти, ну там у нього охорона, ви розумієте, двері броньовані, він не зовсім ставиться до людей, до громадян не зовсім адекватно, це вже його інша справа, дякую. В той же час я записався до вас на прийом, ну, до нього на прийом через вас. На сьогоднішній день, це в зв'язку з тим, що буде прийом. Скажіть, де повинен проходити прийом? Мені сказали, що... Ні, ви, де приміщення прийому? Кімнаті напроти. А де, напроти є кімната офіційна? А може подивитися на цю кімнату? Де вона повинна проходити? Оце туди, так розумієте? Ну, це кімната, так. Да. А ви можете нас туди завести? Так, там вже немає. Ну, я розумію, це я вже зрозумів. Ну, я б хотів би подивитися, ну, що це за кімната, яка вона із себе, бо я вперше, ну, так сталося, що я вперше сюди попадаю. Так, я хотів би, ви самі розумієте, з'ясувати. Як приймає повинні і приймають людей нашої кімната прийому. Державський опис. Так я розумію? Так. Я вас перехватить, будь ласка. Я розумію. Ну, чудова кімната, досить комфортна. Я так розумію, вона отримується теж за кошти платників податків. Так же я розумію. Стільці закуплено ж не він же приніс з дому, ні? Це все з бюджету громадян Полтавської області, так я розумію? Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а чого він не приймає? Що вам сказали? Ну, ви не сиділи? Мені сказали, що він відряджений. Ні, ви знаєте, що зараз він тільки що був в кабінеті у себе, відрядження його було у нього в кабінеті, а зараз він поїхав на стадіон Ворскла. Ну, чи на команду Ворскла, до Ворскла. Ну, я просто так, я розумію. Значить, він і тут шельмує, він вас дурить, я так розумію. Ну, виходячи з того, що він знаходиться в цій будівлі, в місті Полтава. Я розумію, ну, я вам пояснюю, з того, що я виходив, ну, і саме з'ясував, де він зараз знаходиться в Полтаві. Був у себе в кабінеті. Мені це не відомо. Я зрозумів. До вас які претензії? Я знаю, ви ж все-таки прийшли на роботу і працюєте. Добросовісно виконуєте свої обов'язки. Я вам щиро вдячний за вашу позицію. Дякую. Дякую. Василь Григорович, так. Число і время. Сьогодні, скажіть, будь ласка, яке число? Наскільки я розумію, сьогодні 7. 7? Все. Зараз яка година, скажете? 11 година. А прийом повинен вестися у голови державної адміністрації по графіку з 9 до 13, так? Я вам ще раз дякую. Добрий. Будь ласка, повідомте, Головку, щоб до нього прийшло на прийом. Валерій Анатолійович, Головку. Голова обласної адміністрації. Я приймаю, кому далі ще. Як вас представити? Ковальчук Василь Григорович. Пост охорони. Тут Ковальчук Василь Григорович проситься до головка. І не проситься, я прийшов до нього. Він прийшов на прийом. Я не прошуся. Добре, дякую. Дійсно, він не може, він за межами адміністрації, він на засіданні. На якому засіданні? Не може знати. Не повідомляють про ніякої інформації. Наберіть до нас тобі. Thank you.
Остохорони. Ковальчук проситься. Та не прошуся я нікуди, щоб ви зрозуміли, я нікуди не прошусь. Я вийшов з того віку, коли я колись просився. Добре. Не повишайте тон, будь ласка. Так я не прошусь, я вам раз роблю зауваження. Я не прошу. Я не прошусь. Я прийшов на прийом. Я прийшов на прийом, говорячи точно. Ви ж пам'ятаєте перший раз? Добре, він в апараті. Хто в апараті? В апараті, він не може прийняти. У нього немає. Хто в апараті? Миколай Дайвич. Алло, добрий день. Наберіть мені його, будь ласка. Можливо, там і зв'язку не було. Але повишайте тон. Шановний, я вам другий раз, перший раз я вам ввічно зробив зауваження. Сказав, що я нікуди не прошуся. А от коли ви сказали, що я другий раз прошусь, то я не попрошайка, ви трошки помиляєтесь. У мене другий раз образив. Я перший, за перший раз я зробив коректне зауваження. Добре. Я думаю, третій раз ви запам'ятаєте і вже дихаєте в процесі. Ковальчук на прийом. Ну так буде краще. І все стане на своє місце. І до вас питання, бо до мене не буде. Пост охорони. Ковальчук на прийом. Хочу з вами розповідати. Алло, доброго дня. Микола Іванович вийшов. А коли ви повернеться? Ми зрозуміли. Добре, дякую. Дякую. Ну що, чекаю. Не маєте можливість, будемо по-другому казати. Не маєте можливість мене звести з головного. Да, ну, це ж таке діло. Я знаю, що таке воно і буде, бо я вже сідий, а ви ж ще ні. То ви розумієте, я завідомо записався на прийом до голови, бо у нього сьогодні прийомний день. Що означає переніс, розкажіть, будь ласка. А хто йому дозволяв? А хто йому дозволяв переносити, скажіть, будь ласка. У нього є згідно закону приймальні дні. А те, що він переніс, знаєте, а що він зараз на пляжі ще дівку тіскає, скажіть, будь ласка, як це оцінити? Бо сьогодні у нього якраз той день, коли треба. Я кажу, він зараз ще на пляжі, або дівку тіскає, або каву п'є. Ну от скажіть, будь ласка, сьогодні у нього приймальний день. Він державний діяч. Він державна людина, він посадова особа. Він повинен на сьогоднішній день, згідно графіку, приймати людей. І я записався до нього завідомо, знаючи, що ви мені відмовите. То скажіть, будь ласка, яким чином мені попасти до нашого небожителя? І чи не рано він на небо занісся, скажіть, будь ласка, йому жить та жить ще. Я вас дуже прошу, я чекаю під вашими дверима, коли ви з'явитесь і поспілкуватися. Будь ласка, я знаю, мені сказали, що ви десь тут по території переміщаєте. Дякую, я чекаю вас перед дверима, дякую. З ким ви розговорювали? Білоконь Микола Іванович, заступник, довірена особа і заступник одночасно головка Валерія Анатолійовича. Пане Головка, прийомний день. Ну, я йому передам. Та ні, мабуть, що його треба знімати, бо як не виконуючи своїх обов'язків, слуга ж народу. Ну, може так треба підходити, ну інакше як. Якщо слуга не працює на народ, на його величність народ, то що тепер робити? А ми не люди. Ми не люди, ні.